Главный канализационный коллектор столицы сегодня ввели в эксплуатацию. Запускали торжественно. Приехал не только мэр Виталий Кличко, но и вице-премьер Геннадий Зубко. По словам чиновников, это самый долгостроящийся объект столицы. Общая стоимость проекта – 1 миллиард 300 миллионов гривен. Две трети этой суммы выделил город, остальное взяли из госбюджета. Колектор – один з найважливіших інфраструктурних об'єктів нашого міста після метрополітену. І по складності, і по важливості. Якщо, не дай Бог, аварія була б, все місто було б без води. Це, велика трагедія була б. 9,7 кілометрів. Їх взагалі по світу не так багато. Японські технології, які є найсучаснішими, вони є сьогодні, мабуть, один із двох-трьох об'єктів, які реалізуються в світі. Тому безпосередньо і цей об'єкт, і станція рації Бортничі, і майбутні ті проекти, які стосуються дюкерів, вони є важливими.